Карантин в Україні можуть пом'якшити на літо, зазначає міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, в населення нині вже спостерігається пандемічна втома. То щойно ситуація з ковідом стабілізується, для людей можна полегшити епідвимоги. Крім того, від червня в країні мають пришвидшити темпи вакцинації, що також уможливить певні карантинні послаблення. Нині щепилися проти ковіду близько мільйона українців. Із них 125 тисяч вкололи вже дві ін'єкції препарату. За минулу добу в країні виявили 1022 ковідних інфікування. Востаннє такі низькі показники фіксували торік у серпні. Померло від коронавірусу 64 людини, ушпитали з підтвердженим діагнозом 810 хворих, одужали майже 5 тисяч.